Протягом місяця приводить у парк Шевченка дітей з літнього табору викладачка Юлія Вінтоняк. Каже, металеві конструкції цікаві для її вихованців. Всім дуже подобається, їх неможливо звідси забрати. На кожну модель вони йдуть з задоволенням. Ну, там реконструкція зараз, але в нас поки що тут мало місця, але чекаємо, поки все вже завершиться. Парк Шевченка часто приходить відпочивати 9-річна хмельничанка Валерія Скіть. Мені подобається тут гратися, бо тут є качелі, жабки. Тут весело, одним словом. А фігури тобі подобаються? Так, дуже. Я вважаю, що вони цікаві і розважальні. Роботи з відновлення двох фігур Миколи Мазура у парку Шевченка на завершальному етапі. Залишилося нанести лекофарбове покриття. Про це каже підрядник, виконуючий обов'язки директора вищого професійного училища номер 11 Василь Салізар. Самі складні роботи були у нас це по зварюванню пошкоджених часом фігур, тому що метал дуже був ржавий, його потрібно було вирізати і вживлювати новий метал. І таким чином, значить, нанесений ґрунт, наноситься краска автомобільна. І я думаю, що гарантія буде не менше 10-15 років. У своїй роботі реконструктори намагалися дотриматися оригінальної кольорової гами митця Миколи Мазура, використовуючи нові технології, каже майстер виробничого навчання Олександр Холодюк. Нам давали фотографії, ми так по тих вже їхніх фотографіях ми відновляємо дані кольори автомобільними фарбами, правда. Бо тоді в то время красилися сольвентами, там різні краски, які були в той час. У нас зараз нові технології, вже ми можемо використовувати більш сучасні матеріали. І як ви бачите, то ми тобі використовуємо автомобільні, щоб більше років 10 було якась гарантія тої покраски. По виконанню робіт є певні дрібні зауваження, які виконавці мають усунути, каже директор Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, реконструкцію інших фігур в парку Шевченка планують доручити цьому ж підряднику. Швидше за все, то буде наступний рік, тому що у них є специфіка, у них канікули, відпустки, а починати такі роботи на осінь, мабуть, буде недоцільно, тому що все-таки температурний режим нижчий і відповідно, дуже часто якась дощова погода, і здерти його і не пофарбувати, то, мабуть, буде зле і принесе серйозні пошкодження. Тому думаю, що про співпрацю з училищем будемо вже говорити у 2020 році. Нагадаю, реконструкцію двох фігур Мазура, таких як Риба, Кіт та Бабка, розпочали 24 квітня цього року. На них, за словами Василя Новачка, витратили 90 000 гривень з міського бюджету. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини